Подробиця у випуску. Торнадо 2 місяці по тому. Близько 50 домівок на Довгинцево і досі залишаються без газу. Люди кушать, готовлять на камнях. Або за грати, або 500 000 гривень. Директор криворізької фірми, якого підозрюють у присвоєнні бюджетних коштів, на час досудового розслідування буде під вартою. Здравствуйте. В'ячеслав Іванович, Кривогородської. Ребята, до свидання, йдіть. У модульному містечку, де мешкають вимушені переселенці, відкрили кімнату для дітей. Ці люди рідко виїжджають кудись в город, і в цьому є велика складність. Подробиці цих та інших новин дивіться далі. Я вітаю усіх. Інформаційна картина дня, що минув очима журналістів першого міського. У студії працює Наталя Болдинська. На озброєнні українських вояків незабаром може з'явитися техніка та оснащення з Канади. Про це заявив міністр оборони Степан Полторак, підсумовуючи зустріч з канадським колегою Харджитом Сінгхом Сейджаном. Військові керівники обох держав провели офіційні перемовини у Києві. Сторони в цілому досягли згоди з основних питань – присутність канадської миротворчої місії на Донбасі, постачання військової техніки в Україну, сумісні навчання та заснування сумісного виробництва боєприпасів. Подальший план співробітництва коригується та поки що не розголошується. Дуже важливе питання було і питання обговорення створення сумісного виробництва, обладнання, оснащення як в Канаді, так і в Україні. Ми хотіли б, щоб Канада долучилася до будівництва заводу боєприпасів на території України. 116 мільйонів гривень на житло. Таку суму виділив Кабмін на придбання квартир для учасників АТО та родин загиблих військових. Загалом цьогоріч програмою передбачено виділення майже 330 мільйонів гривень. Раніше вже було передано близько 200, а придбано 265 квартир. Наразі гроші мають з'явитися на рахунках міських рад протягом місяця. Їх вистачить на придбання ще 160 квартир. Майбутнє житло нові господарі обиратимуть самостійно. Відзначу, з 2015 року за державною програмою у Кривому Розі видано 26 квартир учасникам АТО. Мова йде про забезпечення житлом осіб, які приймали участь в АТО, а також членів сімей загиблих. В минулому році була прийнята постанова 719, якою ми змінили порядок забезпечення житлом. Тепер ми надаємо кошти або членам сімей загиблих, або безпосередньо інвалідам війни, і вони за ці кошти самотужки купляють житло. Торнадо 2 місяці по тому. Близько 50 домівок на Довгинцево і досі залишаються без газу. За словами представників Криворіжгазу, це пов'язано з тим, що люди не відремонтували пошкоджені газові труби, які є власністю самих господарів домівок. Що ж до самих будинків, які постраждали від буревію, то майже усі вже відремонтовані. Нагадаю, 28 липня у Кривому Розі пронісся торнадо. Від нього здебільшого постраждали мешканці приватного сектору у Довгинцевському районі. Як живуть люди після стихійного лиха, бачив Микола Неручик. Майже всі будинки відремонтовані, дахи полагоджені, а на вулицях встановлені нові електроопори. Повалених дерев, які б нагадували про лихо, вже теж немає. 2 місяці тому назад був буран. Снесло кришу повністю. Ну, нам спасибо государству, нам помогли, виділили шифер. В течение 3 дні помогли встановити все. Ми дуже благодарні. Але побутові проблеми вирішені не у всіх, хто пережив буревій. Мешканці 50 будинків вже понад 60 днів живуть без газу. Вони вимушені готувати їжу на вулиці, розводячи багаття. Люди обурені, бо жити так незручно. По нашій вулиці більше 25 домів без газу залишилися. Люди кушать, готовлять на камнях на вулиці. Зима на носу, людям газ не подають. В Криворіжгазі говорять, відновлять мешканцям Довгинцево постачання блакитного палива тільки тоді, коли люди полагодять газові труби своїх будинків. Адже це приватна власність господарів помешкань. На 5 вулицях
Были серьезные повреждения распределительных сетей, газопроводы были механически повреждены, разорваны. У нас работало ежедневно 60 человек нашего персонала рабочего. В течение 3 дней мы восстановили газоснабжение более 2500 потребителей. Мы готовы подключать, но подключать нужно смонтированную, восстановленную систему газоснабжения. Чиновники кажуть, основна робота з ліквідації наслідків буревію завершилася. На все витратили з міського бюджету понад 1,5 мільйона гривень. 2 місяці назад в місті пройшла чрезвичайна ситуація природного характеру. Тобто на території Довгінцевського району був замічений факт і його послідки торнадо. Вот, и на сегодняшний день все последствия ликвидированы, за исключением 29 числа, то есть послезавтра, начнем работать по восстановлению подачи газа на 50 домов, которые на сегодняшний день еще не подключены. Усього буревій, який пронісся над Кривим Рогом 28 липня, пошкодив понад 200 будинків. Без газу залишилися тоді більше 2,5 тисяч помешкань, а без світла – приблизно 5 тисяч. Микола Неручик, Микола Нечіпуренко, Перший міський. Умисне замість необережного інструктора, який стріляв у криворізького журналіста, тепер підозрюють у навмисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Адвокат постраждалого В'ячеслава Волка домігся, щоб справу перекваліфікували. Раніше провадження розглядали за 2 статтями, а саме необережне нанесення тілесних ушкоджень – та незаконне поводження зі зброєю. Інструктору Ігорю Петренку вже вручили нову підозру. Тепер йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Відзначу, раніше військова прокуратура розглядала клопотання про визнання журналіста потерпілим у справі і відмовила. Наразі адвокат В'ячеслава Волка може оскаржити це рішення. Нагадаю, 6 липня під час військових навчань був поранений оператор одного з криворізьких інтернет-порталів В'ячеслав Волк. Зараз він знаходиться на лікуванні у військовому шпиталі у Львові. Або за грати, або 500 000 гривень. Директор криворізької фірми, якого підозрюють у присвоєнні бюджетних коштів, на час досудового розслідування буде під вартою. Вийти на волю він зможе тільки під заставу у 530 тисяч гривень. Нагадаю, наприкінці 2015 року Апостолівська міськрада уклала договір на ремонт доріг на декількох вулицях міста на суму понад 800 тисяч гривень. Криворізький підприємець сфальсифікував акти виконаних робіт та надав неправдиву інформацію щодо їхньої вартості. За попередніми підрахунками, зловмисник присвоїв понад 500 000 бюджетних коштів. Горе-бізнесмену загрожує до 12 років позбавлення волі. По голові за телефон. 18-річний молодик напав на дівчину і відібрав у неї мобільник. Інцидент трапився пізно ввечері 26 вересня по вулиці Пушкіна. Зловмисник вдарив жертву по голові, а після цього втік. Вже за півгодини нападника затримали патрульні поліцейські. Молодик, побачивши правоохоронців, жбурнув вкрадений телефон в урну для сміття. Виявилося, грабіжнику 18 років, він сирота і виховувався бабусею. Зізнався у скоєнні злочину і, за його словами, пошкодував про це. Нападнику загрожує до 6 років ув'язнення. Я чесно, я не хотів. Хай, якщо вона це буде бачити. Я її сьогодні звиняюся. Я не хотів. Просто якось так вийшло неправильно. Патрулюючи центральний міський район, отримали виклик, грабіж. Було зупинено молодого чоловіка. Поспілкувавши з молодим чоловіком, з'ясували, що він дійсно вирвав у дівчини телефон, але, побачивши екіпаж патрульної поліції, викинув його у смітник біля кафе. Наркотики в кишені та сумці. Поліцейські вилучили у містянина 8 трубочок з метамфетаміном. Підозрілого чоловіка патрульні зупинили 26 вересня близько 11 години ночі у районі Південного ГЗК. Після розмови з правоохоронцями 18-річний парубок повідомив, що при ньому є наркотики, які начебто він придбав у незнайомця для себе. Інспектори викликали слідчо-оперативну групу, співробітники Інгулецького відділення поліції –
вилучили у правопорушника 8 трубочок з метамфетаміном. Молодику загрожує до 3 років за ґратами. Було виявлено чоловіка, котрий був схожий за орієнтуванням на того, кого розшукували. Було проведено поверхневу перевірку, в ході якої було знайдено 8 трубочок з кристалічною речовиною рослинного походження. Намагався проскочити на перехресті. 27 вересня на перетині вулиць Віталія Матусевича та проспекту Металургів чоловік на ладі не поступився дорогою зустрічній шкоді та спричинив аварію. В результаті зіткнення радянський автомобіль залишився посеред проїжджої частини, а іномарку відкинуло на узбіччя. Ніхто з водіїв та пасажирів обох автівок не постраждав. На місці пригоди працював екіпаж патрульної поліції. Інспектори регулювали рух на перехресті, аби уникнути інших зіткнень. Допомога переселенцям. У модульному містечку, де мешкають вимушені переселенці, відкрили кімнату для дітей. Це стало можливим завдяки проєкту благодійної організації «Мережа». Також до модульного містечка приїжджають психологи, юристи, медики і соціальні працівники. А людям, які переїхали до Кривого Рогу зі східних областей, надають гуманітарну допомогу. До модульного містечка завітала і наша Олена Трунова. Здебільшого у модульному містечку мешкають пенсіонери та молоді мами. Умовами життя майже усі задоволені. Щоп'ятниці до них приїжджають медики, більшість ліків надається безкоштовно. Вимушені переселенці кажуть, у кімнатах є все необхідне – меблі, душова та гаряча вода. Дуже хороші умови в кімнаті, от все у мене – душ, туалет, умивання, гаряча вода, все нормально. Кухня взагалі, ну, готуємо. Поміщаємося усі на кухні. В одній з кімнат проживає Фаїна з двома маленькими дітьми. Приїхала 1,5 роки тому з Луганська. Розповідає, для малих є поряд дитсадок та школа, а нещодавно у модульному містечку зробили дитячий майданчик і кімнату для творчості. Але проблем у вимушених переселенців ще вдосталь. Добратися в город, та проблема, один тільки маршрут ходить. А також і з лікарнями зовсім, щоб доїхати, це треба викликати тільки скорую. Вот. А учитывая домики, что обогреваемые только обогревателями, обогреватели выдают в определенное время, ни беседок особо нету, лавочек, ничего такого. Навесні благодійна організація «Мережа» розпочала довготривалий проект допомоги вимушеним переселенцям. З людьми працюють різні спеціалісти. Також мешканцям містечка надають одяг, їжу та ліки. Одной из наших задач есть интеграция переселенцев в общество. И вот именно в модульном городке их очень сложно интегрировать в общество, потому что он находится далеко географически. Эти люди редко выезжают куда-то в город. И в этом есть большая сложность. Перш за все, організатори проекту націлені на розвиток дітей, в яких містечку 105. Для них створена кімната. Щодня там педагоги займаються з малечою малюванням та ліпкою. Крім цього, з дітьми працює логопед та психолог. Ми і рисуємо, а ми і ліпимо, і робимо аплікацію. Можете подивитися, от у нас виставка. Тобто розвиваємо творчі способності наших діток маленьких. Вони дуже творчі, їм дуже цікаво. Загалом, люди на умови проживання не скаржаться. І всім позитивним змінам радіють. Мріючи про альтанку на дворі та пишні зелені насадження. Олена Трунова, Віктор Зубченко, Перший міський. Нагородили найкращих вчителів. 28 вересня у Металургійній райраді нагородили найкращих педагогів району. Більше 60 вчителів, викладачів технікумів та університетів, серед яких математики, фізики, філологи, хіміки і біологи отримали почесні грамоти. Також напередодні свята своїми запальними виступами педагогів привітали талановиті діти. Відповідальне свято, тому що, звісно ж, це дуже велика відповідальність бути вчителем. Тому що відразу, як то кажуть, я прийшов до гімназії і почав працювати з класом. Взяв собі клас. Я відчуваю відповідальність за цих дітей. Я відчуваю відповідальність за дітей, яких я викладаю. Тобто я вважаю, що свято День вчителя – це свято не тільки для вчителів, а й для дітей.
Всесвітня битва режисерів у Кривому Розі. Найбільший у світі інтерактивний Манхеттенський фестиваль короткометражних фільмів завітає до нашого міста 29 та 30 вересня. Щорічно цей перформанс збирає картини від режисерів всього світу і у вересні представляє чергову добірку з 10 фіналістів. Переможців визначає численна міжнародна аудиторія протягом одного тижня. Криворіжці вже вдруге зможуть приєднатися до вибору кращої короткометражки року. Проходитиме дійство у культурно-громадському центрі «Шелтер Плюс» по вулиці Армавірська, 28, протягом 2 днів. У п'ятницю глядачів чекатимуть з 18-ї години, а у суботу – із 17-ї вечора. Не пропустіть цікаві події останніх вихідних вересня. А у мене все. У студії працювала Наталія Болдинська. До зустрічі!